Привіт усі! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією щодо мобілізації в Польщі, скільки цього року Польща хоче мобілізувати громадян. А також про заклик Шольца, канцлера Німеччини, щодо того, щоб фірми, німецькі фірми, заводи, фабрики брали все більше і більше українців до себе на роботу. Попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, щоб підтримати україномовний контент, а також не забудьте підписатися на цей канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Якщо у вас є запитання щодо Польщі та кордону, в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь. Отже, Міністерство оборони Польщі планує на 2024 рік провести мобілізацію і до лав перепідготовки запросити приблизно 200 тисяч громадян Польщі. Цього року вже була мобілізація, і на наступний рік вони планують знов-таки мобілізувати. І приблизно ця підготовка, ця перепідготовка, залежно кого призвуть, буде тривати до 7 днів. Мобілізують громадян до 55 років. А для громадян, які мають вищі сержантські або офіцерські звання, до 63 років. Також, як зазначається в повідомленні, будуть мобілізувати і громадян, які мають спеціальні навички, спеціальні професії, IT-спеціалісти, лікарі, ветеринари, водії категорії D і C. В теперішні часи я вважаю, що кожна країна, незалежно на якому континенті вона перебуває, де взагалі розташована, має мати свою армію. Тому що ніхто не застрахований від сусіда, який, наприклад, зараз в Україні, який напав, який вбиває, грабує і хоче захопити всю Україну. Жодна країна зараз не застрахована від того, що десь там в якогось їхнього сусіда з'явиться якась інша думка, і вони захочуть частинку своєї землі. Польща по сусідству з такими країнами, тому я не дивуюся, що вони роблять підготовку, що вони готуються, а все може бути. Тому я тільки за, якщо кожна країна, в тому числі Польща, буде готова для будь-яких ситуацій, які можуть трапитись. І якщо вона буде мати сильну армію, підготовлену армію, то, звичайно, ніхто до неї не зайде, а навіть якщо зайде, то отримає на горіхи. Буквально нещодавно на одному з економічних форумів канцлер Німеччини Шольц закликав німецькі компанії брати активніше на роботу українців, українських біженців, яких вже в Німеччині більше мільйона. Що конкретно він сказав? Українські біженці, майже мільйон яких наразі живуть і працюють у Німеччині, є чудовою можливістю для німецьких компаній і вирішити питання нестачі робочої сили і створити заділ для майбутньої тісної співпраці з Україною, заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц на відкритті 6-го україно-німецького бізнес-форуму в Берліні у вівторок. Скористайтеся цим величезним потенціалом, інтегруйте українців, які тут і з нами, у своїй компанії. Навіть якщо ці жінки та чоловіки повернуться в Україну після війни, вони стануть цінним активом для своєї компанії. Тому що тоді вони утворюють людські мости з країною, яка, будучи кандидатом на членство в ЄС, володіє величезним економічним потенціалом. За словами Шольца, багато українських біженців на днях закінчують інтеграційні курси, будуть знати плюс-мінус добре мову і зможуть працювати на різних посадах, тому що багато з них, багато українців, освічені люди. Це гарантія того, що економічні відносини між Німеччиною та Україною розвиватимуться ще краще і динамічніше в майбутньому, охарактеризував інтеграцію українців у німецькій компанії Шольц. Він зазначив, що Україна – це країна з мільйонами працьовитих, добре освічених громадян. Країна, з якою ми пов'язані тісніше, ніж будь-коли раніше. Завдяки українцям, які зараз живуть тут із нами. Я нагадаю, що Польща і Німеччина – це країни, де найбільше українських біженців. В Німеччині вже більше 1 170 000 українців. В Польщі майже мільйон, трошки бракує до мільйона. Тому, звичайно, що для українців, які в Німеччині, для українців, які в Польщі, потрібно надавати можливість працевлаштуватися. Працевлаштуватися простіше, тому що в Німеччині, ви самі знаєте, що не так просто працевлаштуватися, як, наприклад, в Польщі. Там є обов'язковим знання німецької мови. І для того людей посилають на
курси для того, щоб вони вивчили мову, добре вивчили мову, і після того аж їх візьмуть на якусь роботу. В Польщі з тим питанням простіше, не знаючи мови, ти все одно можеш знайти роботу, просто вона буде менш кваліфікована. Знаючи мову, ти можеш претендувати на кращу роботу і, звичайно, на краще оплачувану роботу. В Німеччині трохи з тим складніше, але зараз є різні заяви, є різні законопроекти, є різні проекти, які допомагають інтегруватися українцям на території Німеччини, так, щоб спростити можливість працевлаштуватися. Хоча я за те, щоб якнайшвидше закінчилася війна в Україні і всі українці, всі, які були змушені виїхати, які були змушені втікати, повернулися на свою територію, повернулися до себе, додому і працювали в себе в Україні. Відчували себе комфортно, захищено і жили, розвивалися, виховували дітей, розбудовували свою українську державу. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вона була цікава і корисна. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост, не забудьте підписатися, ну і не забудьте поділитися своїми думками в коментарях. Буде цікаво почитати. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! Дякую всім країнам, які допомагають Україні перемогти.